Це околиця Хмельницького біля автовокзалу номер 1. Саме тут у 1942 році нацисти розстріляли більше 8 тисяч проскурівських євреїв. Зараз на цьому місці меморіал. І саме сюди, 27 січня, у День пам'яті жертв Холокосту, приходять згадувати про жахливу сторінку історії. 4 роки назад ми почали встановлення цього меморіалу. Встановили ці могили, зробили всі дослідження. На це ми збирали кошти в нашої громади. І на сьогоднішній день цей меморіал існує, і він внесений до всіх каталогів, які є в Міністерстві культури. Натовп переляканих проскурівських євреїв. Жінки, чоловіки, діти. Всі завмерли перед страшною ямою за кілька хвилин до загибелі. Так зобразила день розстрілу хмельницька художниця Галина Мардер на полотнищі «День плачу». На картині знаходиться приблизно 100 персонажів, і кожен із них завдяки майстерності художниці володіє своїм певним колоритом. Тобто там немає жодного обличчя, яке повторюється. Євреї Хмельниччини під час фашистської окупації постраждали чи не найбільше в Україні. Масові захоронення є у більш як 60 населених пунктах області. Другим за чисельністю єврейським гетто після Проскурівського була резервація у Кам'янці-Подільському, так званий блокгаус номер 13. Саме там нацисти проводили медичні експерименти на дітях. Леонід Підлісний – один з тамтешніх в'язнів. Потрапив у фашистський полон 1,5-річним малюком. Його спогади про ті часи дуже невиразні. І деколи нагадують сон. Чітко чоловік пам'ятає лише блискучі нацистські чоботи та злих німецьких вівчарок. Німці казали матері, годуй його, поки він живий, ситий, то й ти жива. Їм потрібні були здорові діти, з яких забирали кров, з яких забирали шкіру. Леоніда Підлісного разом з матір'ю у 1943 році звільнили партизани. Але так пощастило далеко не всім. Більше сотні тисяч іудеїв краю були замордовані фашистами. А сьогодні євреї Хмельниччини найбільше шкодують про те, що людство не вчиться на помилках. Тому історія має здатність повторюватися. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.